Україні! Героям слава! Друзі, вітання всім. Сьогодні ми розпочинаємо пряму трансляцію поєдинку Юзов Какну проти Фенікса, перша ліга. Вашій увазі, поєдинок зараз першої ліги. Ну і після цього поєдинку нас очікує поєдинок вищої ліги Профан проти команди Кристал. Давайте по порядку розпочнемо з цього поєдинку. Фенікс – номінальні господарі, команда в білій формі. Олександр Псюк – номер перший, Павло Богдан. Ще один голкіпер на заміні. Сергій Уньов – п'ятий, Віталій Самборський – 91-й, Олександр Яванський – 6-й, Олег Логвиненко – 11-й, Олександр Калініч – 27-й, Андрій Гудим – 17-й, Олег Гамера – 16-й, Олександр Гавай – 14-й, Євген Василенко – 42-й, Андрій Бухало – 90-й, Євген Булах – 44-й, і Дем'ян Ігнатенко, номер 21. Такий склад Фенікса на цей поєдинок. Команда Юзовка, фіолетова форма, праворуч зараз на ваших екранах. Яку силку? А, на гру? Склад Юзовки, Ярослав Цуканов, номер 1, Гліб Чопенко, 9, Давид Тумасов, 39, Едуард Топчій, 37, Андрій Стрельніков, 77, Володимир Сергеєв – 42-й, Артем Романюк – 40-й, Владислав Науменко – 7-й, Данило Макуха – 93-й, Богдан Курій – 43-й, Станіслав Жикулін – номер 8-й, Олександр Загробський – номер 1-й, Євген Доник – 88-й, Дмитро Дашкевич – 32-й, Євген Віштов – 72-й, і Іван Бондаренко – 50-й, Олександр Бабак – номер 10-й. Такий склад на гру Юзовки, матч проти Фенікса. Ну, зараз Юзовка, перша атака правим флангом, подача, простріл, відбивається Фенікс, підбирання за Юзовкою, Тумасов, Давид грає в центр, там Яванський перехоплює, грає на партнера. Макуха в захисті, Дем'янко проти нього. І вкидання за боковою. Олександр Гавай вкидає вперед. Положення поза грою. Юзовка з м'ячем, Стрельніков праворуч. Навіщо? А той повертає знову Андрію. І вкидання за боковою Фенікс. Яванський. Перехоплення Юзовки. Передача на Бабака. Бабак розвертається, шукає адресата. Віддає на Науменка. Там на перехопленні гравці Фенікса. Бухало. Грає ліворуч на Уньова. Уньов вперед на Калініча. Боротьба і підбирання знову м'ячу у Юзовки. Маса вперед. Науменко вирізає на Бондаренка. Бондаренко в карному майданчику. Перший момент, простріл. У нього вибиває. Яванський на підбиранні. Чупенко ліворуч. Макуха. Ще ширше знову на Бондаренка. Перехоплення Фенікса, можна грати.
І аут на користь знову команди в фіолетовій формі. Фол проти Бондаренка. Ігнатенко зараз достатньо жорстко зустрічає опонента. І перший штрафний Ліпчупенко буде виконувати подачу. Навіс. І м'яч вилітає за межі поля від воріт. Олександр Псюк буде вводити вільний удар. Псюк розіграв на Бухову. Той на Іланського, і тут відразу пресинг від гравців Юзовки. Фол. Бухало, передача вперед на Логвиненка, боротьба, Тумасов, тут Стрельников перший. Тумасов вперед, Булох класно зараз відпрацював на захист, але м'яч залишається в Науменко, Науменко далі. Чупенко, Стрельников. Ну і Стрельников... Вдалося таки перевести м'яч на Науменка. Високо зустрічають гравці Фенікса. Науменко, ідея вперед. Ну і на виході Олександр Псюк забирає в руки. Ну, нагадаю, друзі, що в новому турі Юзовка в нічу зіграла за Верестом. До цього три перемоги в першій лізі. Ну, а Фенікс поступився Дарниці, поступився розгромно минулий вікенд. Зараз Логвиненко в карному майданчику. Положення поза грою. Передача довго вперед. Ще одна довга діагональ. Науменко. Науменко проти Бухова. Науменко прокидає, Бухова прострілює, поперечина, всі моменти у Юзовки. Ну, зараз Владислав Науменко продемонстрував, за що він грає в юнацькій команді Донецького Шахтаря. Передача вперед не вдало. На хід Науменко. Науменко, фол проти нього. І від воріт зараз показує арбітр. Вар посмотрим! Ну, зараз перегляд вару.
Вже після перегляду вару, яке рішення арбітрів. Показує пенальті. 11-метровий ворота Фенікса. І на 9-й хвилині пенальті ворота Фенікса. Гравець Юзовка. Давид Тумасов біля м'яча проти Олександра Псюка. Отже, 11-метровий. 10-та хвилина поєдинку. Тумасов! 1-0. Юзовка виходить вперед. Ну ось такий відверто пенальті, який поки що абсолютно міняє хід цього поєдинку. І тепер вже потрібно Юзовка попереду, Феніксу потрібно відігруватися. Безглуздий пенальті, давайте називати речі своїми іменами. Абсолютно в епізоді, який не вимагав так грати. Ну, пер Фенікс з м'ячем, Бухово, довга діагональ вперед. Передача. Тумасов можна вибивати, тому Гвиненко нав'язує боротьбу опоненту. Бухово перший на м'ячі, вибиває просто вперед. Ще один лонгбол, ну і тут знаходять. Науменко проти Яванського. Передача вперед, Тумасов просто в аут. За боковою Макуха кидає вперед на Бабака. Бабак туди далі продовжує. Знову підбирання Бабак. Бабак праворуч. З м'ячем Олександр на партнера. Момент у Юзовки. Забігає Науменко. Проходить передача Науменко. Олександр Псюк рятує свою команду. Там на газоні гравець Фенікса. Можна продовжити поєдинок. Псюк кидає ліворуч. Той на партнера, той далі. Калініч на Луньова, Луньов вперед. Тут сам зараз гравець Фенікса весь не обрізав свою команду. Луньов фол проти нього. Можна грати, Калініч. Вперед на Яванського. Той вперед, Яванський. Діагональ праворуч, Мухово. Дем'ян, ширину, блядь! Бухова, довга передача вперед. Підбирання за Бондаренко. Тумасов. Діагональ праворуч, проходить. Удається там прийняти рацію Юзовки, але Калініч не дає себе обіграти. М'яну годину. Ні,
Ну і зараз заміна у Фенікса. Ти вищий воротом, блядь, навіжи пальбу. Зараз замість Андрія Гудима Талій Самборський з'являється на футбольному полі. Передача вперед, Бондаренко, небезпечний момент у Юзовки, Бондаренко, Псюк забирає. Яванський грає на партнера. На газоні. Гавай, передача ліворуч. Бондаренко загружає туди вперед на Бабака. Проходить ця передача. Псюк забирає в руки. Ну, не вдається прийняти як слід Олександру Бабаку в цьому епізоді. Якби, безперечно, прийняв, могло все завершуватися б гольовим моментом для Юзовки. Гавай вперед, помиляється, перехоплення знову Юзовки. Атака правим флангом, Бабак. Бабак простріл, момент Науменко, вище воріт. Ну зараз Науменко просто другий момент транжирить. І другий момент небезпечний був у Владислава Науменка, можна було забивати. Боротьба Макуха на Тумасова. Відбувається Юзовка. Науменко. Ще далі на партнера Чепенко. Надійно в захисті Уньов. Яванський розганяє атаку Фенікса. Зараз відверто нема кому давати. Ідея на Ігнатенка, там на випередження Макуха, і арбітр фіксує порушення правил проти Іванського. Бухало ліворуч, Калініч на партнера. Гавай, довга передача вперед, Ігнатенко не вдається прийняти. Булах, проходить передача на Логвиненка, момент, можна... Зараз було забивати, якби прийшла ця передача на Ігнатенка. Ну і положення поза грою. Фіксують арбітри. Давай, давай, легко там скривай. Давай, чуть-чуть акуратніше. Томасов, передача вперед. Довга діагональ, Псюк перший на м'ячі. Забирає, кидає на Бухова. Самборський, далі на партнера, Яванський. Бабак. Бабак вперед віддає партнеру, там Сергій Уньов перший на м'ячі. І Олександр Псюк починатиме нову атаку своєї команди. Науменко, вхід партнеру. Бондаренко. Бондаренко. Простріле. Науменко! 2-0. 2-0 Владислав Науменко. І зараз
Просто як по нотам все розіграно. Класно розігрують, і Науменко зараз третю нагоду реалізовує. 2-0, Владислав Науменко, Юзовка попереду. Фенікс розіграв центру. Іванський повертає партнеру ліворуч. Бухало, діагональ вперед. Проходить там Ігнатенко, потрібно бігти. І має бути відворіт, показує арбітр. Науменко. Вперед. Праворуч. Передача на Бабака. Там Сергій у нього перший на м'ячі. Штрафний удар. Фенікс розіграє. Калініч. Передача вперед. Тут спокійно в захисті гравці Юзовки. Бухало. Бухало. Передача вперед. Оглененко. Там проти Макухи. Макуха втримався на ногах. Грає на партнера. Науменко. Бондаренко. Ось і контратака Юзовки. Ще одна. З передачі на Бабака не вдала. Ігнатенко. Ігнатенко втрачає м'яч. І вже Юзовка. Відповідь Юзовки. Передача на Бабака. Бабак 1-1 проти Вуньова. Бабак кита. Вуньова пробиває ближній. Псюк переводить м'яч на кутовий. І стандарт. І Юзовка буде виконувати. Кутовий на користь Юзовки. Подача. Вистрибує Емера. Підбирання. Бондаренко зараз хитає двох, пробиває повз ворота. Ну, там і Самборського, і Олега Гомеру. Відповідно, одним фінтом Бондаренко хитнув в цьому епізоді. Уньов. Правильно, Псюка. Псюк. Передача вперед. Тумасов. Тумасов на Науменко. Науменко класно на Бабака. Можна робити 3-0. Бабак не забиває. Ну, зараз просто майстерно розіграли ще одну атаку гравці Юзовки. І арбітр дає хвилину попити води.
Повертається команди до гри після хвилинної паузи, попили води. Ну і дійсно, сьогодні спека у нас. Відворіт Олександр Псюк. Буде вод. Буде водити вперед. Псюк. Передача вперед. Тут Стрельников з партнером перший на м'ячі. Грає на свого кіпера. Той вибиває вперед. Побак Бухово. Бухово вперед. Грає на Ігнатенка. Демян нав'язує боротьбу. Макуха проти нього. Відбувається Юзовка. Бондаренко на Науменка. Науменко розганяє контратаку Юзовки. Бухово на випередження. Гемера. Вперед на Гавайя, невдало. Ну і Андрій Стрельников перший на м'ячі, вибиває м'яч. Туди в аут. Кидання за боковий аут. Ну, зараз арбітр проводить роботу з гравцями Фенікса. Кидання за боковою. Давай на Яванського. Яванський. Ще далі туди на партнера. І ще один аут. Там Калініч та Яванський на газоні. За боковою. Самборський. Кидає далеко в карний майданчик. Боротьба там. Стрельников вибиває. І контратака. Тепер Юзовки. Науменко та Бабак. Науменко притримав м'яч. Науменко розганяє атаку. Бог проти нього. Науменко перекидає Псюка. І м'яч іде на кутовий. Ну тут жовту картку отримає Євген Булах. Подача. Яванський. Яванський прокидає суперника. І тут фол. Передача вперед. На Ігнатенка. Тут Макуха проти нього. І фолить в атаці гравець Фенікса. Юзовка з м'ячем. Передача в центр.
Ще далі на Науменка. Науменко ліворуч підключається Бондаренко. Бондаренко, довга діагональ вперед. Тут Бабак забігає за спини. Прострілює і нікого з партнерів немає. Ну і там натомість ще й аут. Кидання за бокової. Команда Фенікс буде виконувати. Самборський за бокової, Томасов. Браня Віштал, можна пробивати з дальньої дистанції. Ну і Олександр Псюк спокійно фіксує м'яч. Булах повертає партнеру. Іванський на Бухало. Бухало, довга діагональ вперед. Тут Стрельников перший. Повертає партнеру. То й далі. Науменко на Чопенка. Луньов чудово зараз грає в захисті. Гамера скидає Гавай на випередження. Віштал. Заваковий Юзовка. Томасов. Томасов ліворуч, тут Ігнатенко на випередження. І Псюк вибиває просто в аут. Кидання Томасов, навіс, Бабак вище воріт. Діагональ вперед, Логвиненко, удар вище воріт. Ну і до того ж положення поза грою піднімає Вайсман. Відворіт. Гравці Юзовки будуть вводити. Ну, як бачимо, погода дійсно спека повернулася до Києва і, безперечно, це також впливає на темп
перебігу подій на футбольному полі. Зараз Томасов повертає партнера, той ліворуч. Підкаті Ігнатенко. Ну, зараз арбітер поки що усно попереджає, що наступний фол буде жовта картка. Момент, удар вище воріт. Момент, Логвиненко, можна забивати. Логвиненко, Стрєльніков рятує свою команду. Добивання вище воріт, неймовірний момент. Калініч починає нову атаку, грає на партнера. Перехоплення Науменко, юзовка контратації. Чупенко. Удача, простріл, небезпечно Псюх рятує. І ще порушення проти Олександра Псюка, там фіксує арбітер. Ну і Псюк буде водити від воріт. Передача вперед, Томасов грає на свого голкіпера. Можна пресингувати. Вибиває голкіпер. Булах вперед. Логвиненко. Літає зараз засильний м'яч від Логвиненка. Контратака юзовки. Макуха лівим флангом. Дашкевич грає на нього. Макуха. Простріл, небезпечно, Калініч. І спокійно забирає в руки Олександр Псюк. Іванський, вперед на Ігнатенка, той в офсайді. Томасов буде виконувати вільний удар. Розіграш праворуч на партнера. Чупенко в центр. Повертає знову на Томасова. Той ліворуч. Центр Науменко. Далі на партнера. Помилка Логвиненко. Вперед на Яванського на випередження. Голкіпер юзовки вибиває просто вперед.
Сюк на Бухова, Бухова праворуч на Самборського, Самборський. Вперед, Булах. Булах розвертає передачу вперед. До кінця, І за боковою Ігнатенко. Кидання. Передача праворуч. Юзовка з м'ячем. Бондаренко. Ігнатенко зараз відпрацював чудово в захисті. Проходить далі і тут фол в цьому епізоді. Штрафний удар на користь Фенікса. Яванський та Бухало біля м'яча. Бухало грає праворуч на Яванського. Можна подавати. Простріл. Макуха вибиває. Підбирання. Бухало. Подача. Тумасов головою грає. І контратака Юзовки. Яванський. Гавай. Праворуч. Самборський. Булах вперед. Діагональ. Томасов ледь не помилився. Ігнатенко. Ігнатенко перехоплює. І все-таки вдається відібрати гравцям Юзовки. Науменко, чисто, офсайда немає, Науменко, не перекидає зараз Псюка. Ну і достатньо Науменко, бачимо, не реалізував в таймі першому, так забив другий гол, але моменти у сімки Юзовки були хороші. Бабак. Бабак грає на партнера. Простріл. Небезпечно. І м'яч в воротах. Зараз самі зіткнулися гравці Фенікса. Зараз Фенікс просить переглянути ВАР стосовно фолу в цьому епізоді. В епізоді раніше, саме в центрі поля.
Ну, зараз арбітр після перегляду вару, таке рішення. Арбітр показує штрафний удар в іншу сторону і таки фіксує фол, порушення прав в тому епізоді. Бухало, довга діагональ вперед. Вістал. Вперед грає. Калініч на підбиранні. Науменко на Чепенка. Чепенко розганяє атаку правим флангом. Хороший момент у Юзовки. Зараз можна робити 3-0. Удар! Ближній кут повз ворота. Іванський. Передача вперед. Томасов скидає на свого кіпера. Макуха. Центр. Науменко. Томасов. Ще далі. Стрельников. Бабак. Передача вперед. Прокидання. Бухало надійно в захисті. Бондаренко, там Самборський проти нього, і м'яч іде в аут. Ну і останні миттєвості першого тайму. Рахунок 2-0 на користь Юзовки. Подача. Небезпечно. І м'яч в воротах. М'яч в воротах. Зараз Макуха закидає за камерець. Олександр Бабак замикає цей на вісі 3-0. Перший тайм. Такий підсумок. Арбітер дає свисток про завершення першого тайму. 3-0. Перерва. Повернемося в другому таймі. Повертаємось до другого тайму поєдинку Юзовка Фенікс. 3-0. Впевнена перемога фіолетових після першого тайму. Поки що Фенікса мало ще вдається в атаці. Ну і заміна. Заміна у складі Фенікса з'являється Євген Василенко замість Дем'яна Ігнатенка. Зараз гравці Фенікса розіграли. Заміна також я бачу Юзовки. Ну, будемо по ходу поєдинку в другому таймі розбиратися з цими замінами, які відбулися. Передача вперед, Луньов вибиває вперед. Боротьба, Бухало. Годим, Годим. Передача в хід, там забігає партнер Хавай. Ось ще далі.
За боковий аут. Контратака Юзовки, Бабак набирає хід, Бухова проти нього, Бабак повз ворота. Зараз хороший момент господарів. Відворіт Олександр Псюк. Бухово, праворуч. Булах повертає Андрію. Андрій на партнера. Бухово, центр Псюк. Псюк. Не можна тут помилятися. Ти грає ліворуч. Брання за Юзовкою. Чупенко. Можна грати. Передача праворуч. Центр. Вістал. Вістал. Райна Тумасова. Той далі. Удар з дальньої дистанції, на місці голкіпер Юзов. Відворіт Фенікс розігрує. Бухово на Яванська, Яванський далі. Праворуч. Розвертає ще далі. Ти вперед. Переведення. Атака лівфлангом Юзовки. Небезпечно, простріл. Можна зараз забивати. Бабак, Бабак, ну не можна давати скільки простору Бабаку, безперечно, небезпечно зараз було в карному майданчику Фенікса. Псюк грає праворуч, Бухово. Довга діагональ вперед. В центрі Юзовка з м'ячем. Передача вперед на фланг. Забігання. Відбувається зараз Фенікс в цьому епізоді. Брання Чупенко. Далі, праворуч. Яванський починає нову атаку Фенікса. Ліворуч. На партнера Василенко на лівому фланзі. М'яч в полі, можна грати. Ну і від Стрельникова м'яч іде в аут.
кидание за боковое. Чупанко повертає партнеру, Стрельников, ліворуч, Томасов, діагональ праворуч, проходить, Віштов на правому фланзі, набирає швидкість, підключення, м'яч в полі, можна грати, Віштов, момент, і можна робити зараз рахунок 4-0. Олександр Бабак забиває, ну там Віштов. Пройшов по правому флангу, ну і чудова діагональ від Давида Томасова проходить, який віддає передгольову передачу. Ну і заміна. Заміни у Юзовки, подвійна заміна. Діагональ вперед. Скидка, момент Логвиненка. Логвиненко! І там м'яч залітає. Такі ворота. Рахунок стає 4-1. Олег Логвиненко таки зараз змушує, щоб м'яч залетів ворота. Ну і 4-1. 4-1. Фенікс відіграє один гол. Юзовка з м'ячем. Томасов на партнера, на Уменко. Той далі. Томасов, діагональ вперед, тут Бухало перший. Вибиває. І штрафний на користь Фенікса. Сергеєв повертає партнеру. Положення по загрою. Довга діагональ вперед. Віштал, Василенко проти нього. І м'яч виходить у дворі. Ще одна заміна. Дмитро Дашкевич з'явиться на футбольному полі у складі Юзовки. І заміна голкіпера. Олександр Псюк залишає футбольне поле замість нього. Богдан Павло з'являється в таймі другому. Зараз фол штрафний на користь Фенікса. Довга діагональ вперед. Не вдається Логвиненку пробити. Там Василенко.
Кутовий. Андрюха, ні, ну йди подай. Кутовий зараз на користь Фенікса. Скажи, чому ми розбиваємо? Євген Булах виконує навіс, подача, м'яч карному майданчику, зависає Ігнатенко. Передача Василенко, ще далі, у дим, м'яч там літає в карному майданчику Юзовки, потрібно вибивати. Підбирання Яванський, Яванський ліворуч, Булах прострілює. І вкидання за боковий аут. Іванський. Повертає Бухово, Бухово вперед. Боротьба в центрі. Яванський. І фол проти Яванського. Замість Євгена Булаха залишає футбольне поле Олександр Пцюк на футбольному полі. Передача вперед. Контратака Юзовки. Ну і там голкіпер виходить. Перший на випередження. І аут на користь Фенікса. І заміна голкіпера у складі Юзовки. Олександр Загробський з'явиться в другому таймі на останні 30 хвилин. І 30 хвилин ігрового часу у Загробського. Ну так само, як і голкіпера змінили Фенікс, те саме зараз ми бачимо в складі Юзовки. Тут Науменко відбирає м'яч, грає на партнера. Можна грати, показує арбітер. Хово вперед. Томасов. Чопенко, Чопенко ліворуч. Забігання лівим флангом. Простріл, момент, вище воріт. Від воріт буде вводити голкіпер Фенікса. Фенікс м'ячем, Уньов, далі на партнера. Перехоплення, Науменко, повз ворота. Момент, Уньов, потрібно вибивати. Ну і там фолить гравець Юзовки. Довга діагональ вперед, боротьба.
Томасов перший, вибиває. Далі на партнера. Чупенко. Переводить діагональ ліворуч. Класний момент у Юзовки. Не забиває Дашкевич. Зараз ще один момент втратили. Юзовка з м'ячем. Закидання і вище воріт. Боротьба в центрі. Вбиває гравець Юзуки, ну там Василенко. Фом можна грати, показує арбітр штрафний удар на користь Фенікса. Кидання, Вогненко. Стрельников проти нього. Виненко. Гудим, Гудим. Переводить центр. Псюк. Псюк. Подача туди в карний майданчик. Можна грати. Контратака Юзовки. І зараз виходить 43-й номер на ворота. Момент. Не забиває Юзовка в цьому епізоді. Хороший момент. Кутовий. Юзовка подаватиме. Чупенко біля м'яча. Навіс. Псюк. Боротьба. Можна грати. Йованський. Йованський. Вперед, вперед. Тут підбирання Науменко. Удар з лівої. На місці. Богдан Павло. І відповідь Фенікса. Ігнатенко прокидає Макуху. Ігнатенко. Райна Василенка. Ігнатенко. І втрачає м'яч. Ну, відверто перетримав м'яч в цій ситуації. Можна було раніше вже віддавати на партнера. Яванський. Передача вперед. Томасов вибиває головою. Псюк. Підбирання за Феніксом. Бухово. Штрафний. Андрій Бухово біля м'яча. Подача. Ігнатенко. Боротьба біля карного майданчика Юзовки. Переведення ліворуч. Дашкевич. Боротьба. Дашкевич. Яванський проти нього. Ну і знову тут Дашкевич, Яванський. Вже чергова серія дуелі. З м'ячем таки Фенікс. Передача на Логвиненка. Логвиненко. Логвиненко. Загробський перший такий на виході.
І відповідь Юзовки. Відповідь Юзовки, там передача на Дашкевича, той в положенні поза грою. Псюк біля м'яча. Вперед на Бухова, Бухова. Буває вперед. Чупенко. Чупенко праворуч. Тут Сергеєв на м'ячі. Переведення правим флангом. Атака Юзовки. Можна прострілювати. Подача. Опуреччина, небезпечно. Віштов! Пробиває через себе, не забиває. Я теж не пойду. Псюк починає нову атаку Фенікса. Довга передача вперед. Огвиненко повертається. Науменко відпрацьовує на захист. Гавай. Ой, там Дашкевич партинює. Це штрафний удар. Ну і арбітер дає хвилину попити води, відповідно, і повернемось після невеличкої паузи. Продовжується поєдинок, команди повертаються на футбольне поле. Ну і у нас 20 хвилин рівно до завершення цього поєдинку. 4-1. Юзовка переконував, перемагає. Розіграє Фенікс. Уньов. Повертає своєму голкіперу. І далі вперед. Іванський на партнера. Діагональ невдало. Юзовка з м'ячем. Передача вперед, можна віддавати далі. Жикулін втрачає м'яч.
Чепенко. Чепенко, діагональ праворуч, тут Гамера надійно в захисті. Повертає партнеру. Чепенко. Втрата м'яча. Самборський з м'ячем. Яванський. Грає на Гавайя, той далі. Псюк. Давай вперед, всіх повертає на Уньова. Уньов прокидає суперника, йде далі. З передачі невдала, Тумасов. Давид з м'ячем. Передача ліворуч, вхід Дашкевичу, Дашкевич. Чудзум. Псюк вибиває за меж карного майданчика. Підбирання, Науменко праворуч. Сергію можна подавати. Ще далі. Удар з дальньої дистанції. Награти Сергіїв. Ще далі на Стрельникова. Той повертає Сергієву. Вперед. Жикулін. Тумасов. Тумасов діагональ ліворуч. Дашкевич. Приймає Дмитро. 1-1 проходить. Передача праворуч. Як же зараз не забиває Юзовка. Але перед цим в офсайді був гравець. Тому забий навіть арбітр би зафіксував положення поза грою. Фенік захищається, Юзовка в атаці, Сергіїв фовить там, Сергіїв, і штрафний удар. Заміни у нас відбуваються, заміни у Юзовки. Ну і на останні хвилини вже, останні 14 хвилин до завершення цього поєдинку. Іванський на Псюка, Псюк праворуч. У дим втрачає м'яч, Дашкевич на Бабака.
Бабак повертає Дашкевичу. Передача в хід праворуч. Момент, Сергієв на місці. Голкіпер Фенікса рятує в цьому епізоді. Уньов. Праворуч. Псюк. Ну, зараз не вдається. Не вдається Жикуліну прийняти. Ну і відверта втрата м'яча, яка зараз обертається контратакою Фенікса. Тут Макух відпрацював, але помиляється. І Єзовка з м'ячем. Можна грати. Стрільник у нас Сергієва. Тут повертає Бабаку. Бабак втрата. Амара на Василенка. Гамера. Передача вперед, не вдало. За боковою аут. Можна грати. Стрільников. Вперед на партнера, на Бабака. Перехоплення Фенікса. Яванський. Ну і вже м'яч в центрі у Жикуліна. Тумасов. Підбирання за ним. То ще далі. Можна подавати. Простріл. Момент. Дашкевич рятує Богдан Павло в цьому епізоді. І переводить м'яч на кутовий. Подача. Передача Логвиненко. Логвиненко. Іде сам, втрачає м'яч в цьому епізоді. І тут спокійно гравці Юзовки. Сергієв залишає партнеру. Передача довго вперед, не вдало. Відворіт буде голкіпер Фенікса вводити. Богдан, головне зараз не помилитися, ледь не помиляється голкіпер Фенікса. Підбирання Віштал, Бабак, можна забивати. Бабак! 5-1. Олександр Бабак. П'ять-один стає рахунок. Олександр Бабак забиває. Thank you.
Булах. Розігрує. Передача на Апсюка. Апсюк далі. У нього не вдається прийняти. За боковою Юзовка. Бабак. Логвиненко. Логвиненко з м'ячем. Передача праворуч. Булах. Булах праворуч на Самборського. Не проходиться передача. І відповідь Юзовки. Макуха на Бабака. Бабак. Грає далі. Ну і Псюк зараз таке рішення там арбітра. Арбітр показує, що фол в яку сторону. Давайте розбиратися. Фол на користь Фенікса. Штрафний удар. Юзовка виконує. Подача. Ну і зараз у нього вибиває м'яч на кутовий. У нас трішки більше, ніж 5 хвилин до завершення поєдинку. Подача. Перехоплення Фенікса. Булах на партнера. Мера. Грає на Логвиненко. Логвиненко приймає. Логвиненко. І той в офсайді. Той знаходився в офсайді. Положення поза грою. Ну і близько 5 хвилин до завершення поєдинку. В принципі, все зрозуміло в цьому матчі. 5-1 попереду. Команда Юзовка. Томасов залишається з м'ячем. Грає на партнера. Віштав переводить праворуч. То ще далі. Переведення на фланг. Дашкевич прокидає зараз Самборського. Тут фол і це жовта картка для Віталія Самборського. Thank you.
зіграв. Подача. Ось ворота. Три хвилини основного часу. Я думаю, що арбітр нічого не компенсує, враховуючи перебіг подій на футбольному полі, той результат, який ми з вами бачимо. Зараз Сергій у нього з м'ячем. Передача вперед, підбирання за Юзовкою. Удар Жикуліна по ворота. Боротьба, Амера втрачає м'яч. За боковий віштал. Кидає вперед, Тумасов. Стрельников. Вперед на партнера. Віштал. Грає ліворуч, Тумасов підключає Макуху. Макуха лівим флангом. Передача на Дашкевича не проходить, і там спокійно голкіпер Фенікса забирає в руки, починає нову атаку своєї команди. Ну а далі, друзі, що після цього матчу на нас очікує поєдинок Профана та Кристала о 18:20. У нього вперед. Можна грати, Тумасов пробиває дальній постріл на місці голкіпер Фенікса. Знову Тумасов. Давид іде сам, проходить, ну там уже не дає йому Андрій Гудим пройти далі. Логвиненко. Жикулін, передача праворуч. Правим флангом атакує Юзовка, подача. Момент, Дашкевич, 6-1 стає рахунок. 6-1, Юзовка забиває шостий гол. І на цьому фактично, я думаю, що арбітер ну, завершить поєдинок. Можливо, дасть ще розіграти. Да. Юзовка з м'ячем, контратака. У нього повинен відпрацювати на захист, так і є. Подача праворуч, проходить.
Сергіїв. Сергіїв віддає партнеру. Зараз. Ну, арбітр дає ще й пенальті. Дайте самі ударити. Стріла. Дайте я ударю. А, ні. Так, ударю, дайте заб'ю. 92 хвилина завершується. У нас пенальті ворота Фенікса. І зараз може рахунок стати 7-1. Я думаю, що на цьому арбітр точно завершить цей поєдинок. Саня, бій! Отже, Андрій Стрільников, удари 7-1. І на цьому поєдинок завершується 7-1, перемога команди Юзовки.